17 на годиннику. Ви дивитесь інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. 18 506 випускників загальноосвітніх навчальних закладів цьогоріч у Хмельницькій області, повідомляє заступник директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. Серед них – випускники 9 класів, їх цього року 11 849, та 11-класників, яких у області 6 657. Тетяна Дупляк додає, минулого року кількість випускників складала 18 220. Нагадаю, сьогодні у більшості навчальних закладах області відбулися заходи, присвячені святу останнього дзвоника. Акцію безповітряних кульок вперше підтримали випускники 11 класів Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка, розповідає директорка закладу Оксана Віхтюк. За її словами, 54 учні школи вирішили відмовитись від запускання повітряних кульок в небо на святі останнього дзвоника. Чому, дізнавалась Анастасія Олексюк. Цього року в навчальному закладі випускається 2 11 класи. Учні вирішили відмовитись від запускання повітряних кульок, каже випускниця Оля. Ну, взагалі, ми подивилися декілька репортажів про це, і ми вирішили, що ми достатньо екофрендлі для того, щоб не використовувати кульки на своєму святі. До того ж, це зайве насправді. Нам і квітів вистачає. Тобто, і ось ми хочемо турбуватися про нашу природу. Класний керівник 11 А Олена Подволоцька рішення випускників свого класу одразу підтримала. Ми завжди слідкуємо за ходом подій і ми шануємо, поважаємо наше довкілля, ставлення людей до природи. І ми підтримали цей флешмоб, який йде нашою Україною. Замість кульок випускники закупили книги для шкільної бібліотеки, розповідає учень 11 Б Дмитро Жорник. Ми вирішили, що гроші, які могли б витратити на кульки, ми краще витратимо на покупку додаткових книг до нашої бібліотеки шкільної. Ну, там були художні книги, які будуть використовуватися в бібліотеці, і учні зможуть їх приходити і брати там. Також те, які, можливо, підуть на підручники. Батько випускниці Костянтин каже, рішення не запускати повітряні кульки сприйняв позитивно. Діти розуміють, починаючи від екологічного харчування, закінчуючи з запитаннями про те, що вони їдять, п'ють і дихають. Тому то не стояло навіть питання стосовно того, що кульки. Так, дійсно, з одної сторони, воно ніби гарно, якась традиційна така річ. Але коли стоїть питання про то, про існування землі як такої, думаю, вибору як такого взагалі немає. Попередні роки у навчальному закладі під час останнього дзвоника кульки запускали, розповідає директорка Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка Оксана Віхтюк. Чим замінити саме цю традицію у закладі поки не вигадали. Ми будемо обов'язково вишукувати якісь ідеї ще, поки що ми не придумали, але думаю, що це буде сюрприз на наступний рік. Започаткована традиція, що випускники з першокласниками будуть насаджувати калинову алею біля школи. Акція безповітряних кульок була запропонована навчальним закладам по всій території України від Міністерства освіти, розповідає начальник відділу загальної середньої освіти та виховної роботи міського департаменту освіти та науки Наталія Бакалюк. Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради рекомендував підтримати і нашим закладам освіти, зокрема, не запускати в повітря повітряні кульки, так як вони шкодять навколишньому середовищу, замінити на інші акції, які є більш корисними в плані екології. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Запускання повітряних кульок у небо негативно впливає на навколишнє середовище, каже еколог Юрій Резніков. За його словами, такі складові кульки, як резина, газ та пластиковий мотузок, засмічують воду та ґрунти, а також заважають життю рослин та тварин. Кульки – це найгірше, що можна придумати в цій ситуації. Воно неприємне до навколишнього середовища. Я кажу, є три речі для навколишнього середовища. Це виснаження природних ресурсів, це дуже негативно. Далі засмічення, забруднення. Кулька має відношення до всіх трьох цих напрямків. Недобре, як сам матеріал кулька, вона щось зроблена, є резиною, є там латекс, ще там якісь речовини, які по-різному розкладаються. Для того, щоб виготовити кульку, також треба довбати навколишнє середовище, природні ресурси, переробляти викиди, скиди, відходи і потім врешті, після якогось технологічного циклу довгого, виходить оця кулька. За словами Юрія Резнікова, екологічної альтернативи запускання кульок немає. Проте випускники навчальних закладів можуть самостійно вирішити, чим замінити цю традицію.
Я сьогодні чув, десь в інтернеті прочитав, що молодь десь, не буду говорити де, бо я не запам'ятав, вирішила не робити оцих понтів на свято випуску, а ці кошти, які зібрали, віддати комусь на лікування. Там, ну, добрий жест, добрий знак. Можна багато чого. Фантазія. От. І я так думаю, що в кожній школі є хоч декілька людей, які фантазію дуже мають буйну, широку і гарну. Можна багато чого придумати. Вибухонебезпечних предметів у третьому корпусі Хмельницького національного університету не виявили, повідомляє керівник сектору комунікації головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, працівники поліції провели повну перевірку приміщень і прилеглої території. З навчального корпусу евакуювали усіх людей. Патрульні слідчо-оперативна група, вибухотехніки, пожежники працювали учора до вечора від 16-ї години, коли стало відомо про анонімний електронний лист про замінування. Жодної вибухівки не знайшли. Відзавтра в області розпочинається практичний етап оперативно-профілактичної операції МАК-2019, повідомляє керівник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, мета акції – виявлення та знищення нелегальних посівів нарковмісного маку та конопель, перекриття каналів їх збуту та охорона легальних макових полів. Такі на Хмельниччині контролює комісія, в яку входять працівники управління протидії наркозлочинності, поліції охорони та сільгосп. Виробники, які мають дозволи на вирощування маку для кондитерських виробів. Їхні макові поля, каже Інна Глега, мають розташовувати щонайменше за 3 кілометри від великих населених пунктів та мінімум за 1 кілометр від залізниць та автошляхів міжнародного та державного значення. На території повинні бути спостережні вежі, шлагбауми на в'їздах, периметром контрольно-слідова смуга. Прилегла територія аграріїв зобов'язують розчищати від чагарників. На полях від початку цвітіння маку цілодобово чергуватимуть наряди поліції, які контролюватимуть збір достиглого маку і знищення усіх відходів рослин. 30 мініатюр з гіпсу та 10 з графіту виготовив митець Славути Костянтин Сапожко. Подібним мистецтвом на Хмельниччині більше ніхто не займається, каже чоловік. Митець планує створити в рідному місті музей мініатюрної скульптури. У світі є лише два музеї мікромініатюри – в Києві та в Європейському князівстві Андора на Східній Піренеях. У гостях у митця побувала наша знімальна група. Добре, підходь, виставляй. Власну колекцію мікромініатюр митець Костянтин Сапожко створював протягом 6 років у вільний час. Поштовхом стали відвідини музею мікромініатюр Миколи Сядристого в Києві. Першу фігурку унітаз з бачком зробив у 2013 році, коли працював модельником на Славутському комбінаті «Будфарфор». Я просто беру перед собою там частинку гіпса і я починаю її крутити. Що я можу в ній побачити? Наприклад, взяв більший кусочок, я можу щось побачити інше, щось, цілу композицію. Взяв щось менше, може щось окреме, якийсь бути елемент. Прометей в мініатюрі з'явився в митця випадково. Планував зовсім іншу фігурку. Коли я прорізав частину тіла, в районі ребер виявилась повітряна порожнина в гіпсі. І я зразу сказав, що це має бути Прометей. Раз там є порожнина, то буде Прометей, який там без печінки в скелі прикований. Минулого року Костянтин почав створювати мікромініатюри з графіту. За півтора місяці їх з'явилося 10. У планах створити ще хоча б 20. Найбільше часу він витратив на створення замка в замку. Вони не роздільні. Я брав сам графітний олівець, очищав його, і там своя якби комбінація була рухів для того, щоб створити сам замок, замкнутий в замку. Отак. То 20 хвилин мене орієнтовно пішло. Костянтин Сапожко планує попрацювати над створенням мініатюрних архітектурних пам'яток України та світу. Я вже почав, у мене є одна робота, це тріумфальна арка, це що в Франції, в графіті одна. Далі можна було б зробити серію іменно саме архітектурної спадщини. Хотів би ще б створити Острозьку башню і матір. Родину мать. Відтворити ту роботу, яка є у Хмельницьку. Це наш костел. Костел Святої Дороти. Наразі вирішується питання про створення постійно діючої експозиції музею мініатюрної скульптури в Славуті. Для цього митець створює спеціальні експозиційні куби з підсвічуванням. Не кожен побачить те, що я хотів передати. Тому що гіпс він зливає.
А світло надає форму, світло формує форму. І з цією метою були створені от іменно цих 30, відповідно, 30 гіпсових фігур, то я створив відповідно 30 кубів, щоб можна було їх підсвічувати. Мікромініатюри митця можна побачити 2 червня у Славуті на Центральній площі, де проходитиме День вуличної музики. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.